Товаровиробники мають понести ще певні затрати на досушку цього зерна. Якщо є можливість його одразу зберігати на хлібоприймальних підприємствах, заключаються договори на додаткову просушку і зберігання. Якщо ні, якщо це підприємство мале, воно просто чекає умов погодних відповідних для того, щоб зібрати більш-менш сухе зерно. Воно буде дорожче, рентабельність його впаде, але разом з тим це єдина можливість взагалі нічого не втратити від збирання урожаю.